Подивіться, яка тут краса. Ми знаходимося в Оминія, і це озеро Орта. Якщо в П'ємонті існує місце, здатне поєднати в собі поезію, природу та дрібку магії, то це Оминія, чарівне містечко, розташоване на північному березі озера Орта. Ця водна гладь, яку вважають однією з найромантичніших в Італії, приховує маленький секрет, на відміну від майже всіх інших озер. Вода тут тече на північ, даючи початок річці. Цю унікальну особливість місцеві жителі з гордістю описують відомим висловом «Річка тече вгору, і правила тут встановлюємо ми». Але Оминня – це також місто з глибоким творчим серцем. Саме тут народився Джанні Родарі, видатний майстер дитячої літератури. Прогулюючись його вулицями, досі можна відчути цю казкову та фантастичну атмосферу. І це ще не все. Цей регіон став колискою великого італійського дизайну, де народилися історичні бренди, що прославили італійську кухню на весь світ. Маршрут ді Сан-Бернардо делі Альпі. Якщо з набережної погляд повільно ковзає водою, то варто піднятися всього на кілька хвилин, щоб побачити всю панораму, як на долоні. Ласкаво просимо на Монте-Дзолі. Парко Монте-Дзолі – це наш маршрут, який ми будемо проходити зараз. В Чіреджо, фраціоне ді Оминня. Мадре адората, прега per noi. Матінко Божа, молися за нас. Il sentiero c'è. Маршрут є, написано. Цей маршрут дуже легкий. Він підходить для сімей з дітьми. Ми тут ще ніколи не були. Перший раз. Коли прийдемо на гору, то покажемо вам цю вершину. Тут написано «Вхід на вершину Дзолі». Можна навіть велосипедами їхати. Піднімаємося до гори. Подивіться, що вітер тут наробив. Дерева попадали. Був сильний вітер. І десь недавно.
дерево впало на електричний провід, подивіться. Велике дерево впало, а тут дитячий майданчик. Ми двоє з відеокамерами, бачите? Чао, Марія. Чао! Мій чоловік робить відео на італійській, а я на українській, на моїй рідній мові. Тут написано «Маршрут життя». Перкорсо де ла віта. Тут така лавка, де можна відпочити, бачите? І камінь. Ай, чи коротше сопра. Бачите? На цьому камню є хрест. Обережно, тут дорога для велосипедистів, а ми йдемо по нашому маршруту.
Звідси відкривається просто захопливий краєвид на озеро та навколишні гори. Справжній природний балкон, який дарує унікальну перспективу. Проте Монтедзолі – це не лише оглядовий майданчик, це місце, сповнене історії та таємниць. Тут збереглася важлива археологічна зона з наскельними малюнками, яким уже 1000 років, а також дивовижні споруди. Це ідеальне поєднання далекого минулого та неймовірної краси пейзажів, яке перетворює Уменью та її околиці на місце постійних відкриттів. I should, but I don't wanna fall. I know with you I have to learn my lessons. You go up when I go down. You see clear when I go blind. When I fall hard, you turn me around. Oh, you go up when I go down. You see clear when I go blind. And oh, I hope you always be. Перділя о пердіква. Сюди чи туди? Цікаво. Sì. O di qua o di là? Certo. Andiamo di qua. Andiamo di qua. Подивіться, яка тут панорама з вершини. But I don't wanna fall. I know with you I have to learn my lessons. And you go up when I go down. And you see clear when I go blind. When I fall hard, you turn me around. Oh, and you go. Я не знаю, як можна назвати таких людей. Не хочу вимовляти погані слова. Невже це не можна забрати і занести додому? Треба обов'язково насмітити на вершині. Йдемо вниз, подивимося на великі каміння. На Монтедзолі, прямо серед давніх скель, є гладкі, немов відполіровані кам'яні спуски. Починаючи ще з епохи бронзи і протягом багатьох століть, тут існувало сильне язичницьке вірування. Вважалося, що жінки, які мали труднощі з вагітністю, повинні були прийти сюди, сісти на скелю і з'їхати по ній. За кельтськими та доримськими ритуалами цей камінь був пов'язаний із богинею-матір'ю та землею, а тертя об скелю мало передати жінці силу родючості. Ця традиція настільки глибоко вкоренилася в місцевій культурі, що пережила язичницькі часи. У середньовіччі католицька церква всіма способами намагалася заборонити цей ритуал, вважаючи його скандальним і гріховим. У деяких регіонах Італії священики навіть розбивали такі скелі молотком, щоб зробити їх шорсткими, або будували поверх них каплиці, аби зупинити жінок. Але на Монтедзолі ці скелі й досі залишаються там, гладкі
та відполірований часом. Тут є все в цьому парку. І хатинки, щоб робити пікнік, і столи, і лавки. Дуже гарно тут. Тут робили ритуал ковзання по каменю в давні часи. І подивіться за моєю спиною, яка краса на озеро Орта. У середньовіччі Оминня була окріпленим містом, захищеним міцними мурами та 5 великими в'їзними брамами. То були часи постійних війн між сусідніми містами, а найзапекліше суперництво точилося з жителями містечка Інтра, що на сусідньому озері Маджоре. Розповідають, що однієї ночі військо Інтри вирішило здійснити несподіваний напад, щоб пограбувати Оминню. Скориставшись суцільною темрявою та тим, що вартові міцно спали, ворожі солдати тихо підібралися до самих мурів. Усе було готове до вторгнення, але Оминня мала особливого союзника – годинник на дзвіниці. В ті часи вежові годинники не були такими точними, як зараз, і годинник Оминні мав одну особливість – він відбивав кожні чверть години, так голосно, різко і металево, що здригався кожен, хто до цього не звик. Саме тоді, коли вороги вже збиралися перелазити через мур, годинник гучно пробив чверть години. В нічній тиші цей звук здався гуркотом гармати. Солдати Інтри, заскочені зненацька, так сильно перелякалися цього пекельного звуку, який вони сприйняли за сигнал до засідки, що накивали п'ятами, кинувши зброю. Відтоді жителі Оминні почали висміювати своїх суперників, кажучи, що знадобилося всього 15 хвилин, аби змусити їх тікати. Так народився місцевий вислів про те, що в Оминні навіть чверть години стереже місто. Ця легенда залишилася настільки відомою, що й сьогодні, аби підкреслити винахідливість та кмітливість жителів Оминні, згадують історію про те, як чверть години врятувало місто без жодної краплі крові.